Палива на ужгородських автозаправках наразі вдосталь. Черги відсутні. Попри те, що бензин, дизель та газ у середньому зросли у ціні на 5-10 гривень, водії не скаржаться. Кажуть, купуватимуть і надалі, але економитимуть. Дизель десь на 4 гривні виріс. Будемо економити. Війна в країні, тому міритися прийдеться в будь-якому випадку. По-другому ніяк. Суттєво виросли, будемо купляти, ну, будемо економити. Більше пішком ходити, маршрутки. Таким чином. Заправляю вже 92-й, він чуть-чуть дешевше. Ціни на АЗС міста різні. Так, 95-й коштує до 40 гривень за літр. 92-й можна купити до 38. Дизельне пальне обійдеться до 37 гривень за літр. Газ в середньому – 25. Щоправда, не всюди є. На деяких заправках 95-й і 92-й продадуть лише за наявності талонів або корпоративних карток. Дефіциту палива наразі немає. Я особисто контролюю щодня, який залишок у нас на складах. У нас є достатньо резервів навіть уже зараз на місяць. Крім того, у нас є допомога від Угорщини та Словаччини щодо паливно-мастильних матеріалів. Крім цього, працюють місцеві так як імпортери, які ввозять на територію області пальне, і воно на сьогоднішній день є досить, враховуючи, що ціни на заправці вони чуть виросли, то воно є так і дає можливість їм конкурувати. Тобто з пальним наразі взагалі питань немає. І умови відпуску пального теж відрізняються. На деяких заправках відсутні обмеження взагалі. Інші заправляють, до прикладу, лише 20 літрів на один чек або 50 чи 100 літрів на автівку, залежно від октанового числа бензину. Проте ажіотажу, як це було на початку війни, наразі немає.